Переселенка з Луганщини Олена Долшкова готується до уроку мистецтва. Його для своїх учнів проводитиме онлайн. Жінка розповідає, місяць прожила в окупованому місті. На початку квітня приїхала до Тернополя. Викладати мистецтво в рідній школі не припиняла. Коли розпочалися у нас бойові дії і вся ця ситуація, ми не припинили. Припинили на декілька днів навчальний процес, а потім він тривав дистанційно. І після виїзду сюди він не припинився. Також я проводила уроки, також діти виходили на зв'язок. Все це продовжувалось. Ми закінчили навчальний рік, як звичайно. Видали дітям документи про закінчення цього року. Тобто все тривало. У школі, яка зараз в окупованому місті, з 1 вересня також розпочали навчання, розповідає Олена Долшкова. Щоправда, його організували дистанційно. Рішення продовжувати працювати попри те, що російські війська залишаються на території Луганщини, прийняли спільно з усіма вчителями та учнями. Ми обдзвонили своїх учнів, знайшли контакт з батьками, і виявилося, що дуже багато виїхало дітей, по-перше, і на територію України, і за кордоном, але вони виявили бажання навчатися в нашому навчальному закладі. Тож були складені списки, вчителі отримали свої класи і продовжилася робота. Але і на окупованій території ті діти, які лишилися, вони теж захотіли вчитися в українській школі. Це набагато складніше було організувати, але це можливо. Звичайно, у них теж буде дистанційне навчання, але вчителі погодилися проводити з ними консультативні заняття, додаткові заняття. Під час обідньої перерви Олена Долшкова відвідує одне з улюблених місць у Тернополі – парк Тараса Шевченка. Тут, каже жінка, часто згадує, як покидала домівку. Виїжджати вже було важко на квітень місяць, тому мені повезло, я встигла, як кажуть, в останній вагон вскочити. Їхали приватними перевізчиками до Дніпра, а далі вже йшли евакуаційні поїзди, які їхали сюди, на Львів, на Тернопіль і так далі. Після мене вже наступна маршрутка, яка виїжджала, була розстріляна. Навіть є жертви, і загиблі, і поранені, тому я буду вважати, що мені просто повезло. Зараз, каже Олена Долшкова, не вистачає поряд учнів і колег по роботі. Розповідає, хоч і освоїлася в Тернополі, планує після перемоги повернутися на Луганщину. Вчора був перший урок, зустрілися з ними онлайн, плакали всі. І я теж плакала цілий день. І вчителів побачили на екрані, теж плакали, бо всіх розкидало по всіх куточках. І за кордоном, і по всій Україні. Це дуже важко. Це дуже важко. Але попри те все, ми тримаємо стрій. Все буде добре, Україна переможе, і ми разом з нею теж переможемо. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.